Які щасливі очі у казок. Я прокидаюсь, серце калатає, зима стоїть персидська, як бузок, і жоден птах її не хилитає. Мої палаци, вежі крижані, я в першу мить не знаю навіть, де я, чи там, в дитинстві, чи ще у сні, чи в Ірпені, чи в царстві Берендея. Я в першу мить не знаю, що це я. Сосновий світ здивовано вивчаю. Я прокидаюсь, і твоє ім'я наповнить душу сонцем і печаллю.